Чи можна брендове насіння купити в інтернеті за 3,5 тисячі? Коментарями та, так би скажемо, активністю проголосуйте, пролайкайте, і ми попросимо нашого керівника ці два гібрида посіяти на одному полі, щоб можна було побачити між ними різницю. Добрий день, з вами Сварог Агро. Сьогодні у нас 19 травня. Експеримент ми розпочинаємо. Так як ми розповідали, буде сіятися оригінальна Сингента і підробка. Що ми при посіві? Даємо зараз в дозі 100 кг сульфамофос і карбамід, ну при цьому мішаючи. Також виходить 50 на 50. Ось це оригінальна естрада. Так, побачили. Так, зараз. 8 рядків буде оригінальний, 8. Підробка. Сингента підробка. Сьогодні у нас 8 червня, перший огляд демополя, і довго не заставив себе ждати в результатах, так скажемо. Це у нас екстрада 21-го року, оригінал. Всі 8 рядків ми бачимо чітко схожість. Дуже-дуже гарно виглядає. Як нас, можна сказати, не здивувало, що ми бачимо підробку естради. Що ми замовляли, раді чого це був експеримент. Ми навіть його розвиток не бачимо, він сидить на місці. А ось не є парадоксом. Обичний злацон. Так що, оказується, злацон навіть краще в роботі себе показує, ніж підробка естради. Будемо слідкувати далі, ви залишайтесь з нами. Так злацон себе краще показує, твою ж дивізію. Що там насипав? На календарі 17 липня ми приїхали подивитися на наш демополігон на проміжний результат нашого експерименту. Що ми бачимо? Сингента оригінал. Рослини високі, міцні. І просто повертаємо голову, і тут підробка висіяна. Просто для порівняння. Рослини нерівномірно ростуть. І якщо порівнювати з оригінальною сингентою, так, то ну, різниця дуже велика. Ось очки я вам трошки ближче покажу підробку сингенти. Як бачимо, рослини, вони наче чимось пригнічені, вони багато хворіють. Ось. Так, там дуже багато щось септоріозу. І вони, по-перше, низькі, і де-не-де трапляється заразиха. Тобто я коли зараз буду йти вже ось з цього боку, дуже чітко видно, якого зросту оригінал сингенти, а в якому підробка. Ось очки знайшла. Оп, заразиха, одразу рослина пригнічена, низька. Ну і взагалі, таке воно щось непонятне. А ви щось не купуйте фальсифікат, ось ось це фальсифікат. Експеримент наш завершився, це по поводу сингенти. Що я очікувала доказати? Скупий плати двічі. Ось ми бачимо те, що розщеплення повністю, масштабне. Оце і вам вся сингента, за якою ми всі ганяємося. Ну, ця сингента за 4 тисячі, це чиста підробка. Ось вам такий добрий вражайний рік. Ті, хто купили підробку, всі в повному. Що стосується боротьби за світло, як ми бачимо, підробка не володіє масовою облиственністю. Тобто в нас все поле, подальше, ми тут геліантекс не застосовували. В підробці масово вона не змогла побороти конкуренцію. Амброзія полиролиста своє діло зробила. Ось то, де оригінал, де ми бачимо облиственну масу, де ми бачимо недоступ до нижнього ярусу світла. Тут уже амброзія як такої сильної конкуренції нам не чинить.
Ось, дивіться. Оце вам оригінал. Закінчився наш експеримент, для когось він буде, може, повчальний, так як ми й хотіли. Сьогодні вже косимо підробку сингенти. Ну, як я так бачу, 35-25 вона не сипатиме, може і 15 не буде сипати. Короче, хорошо, якщо навіть по 5 скосимо.